Ілля навчається у 4 класі. Каже, уроки довкілля дуже полюбляє. Хлопець разом із однокласниками долучився до важливої справи – посадив дерево. Це важливо робити, оскільки якщо не буде рослин, то й не буде повітря. І ми тоді не зможемо дихати. Рослини також гарні та гарно пахнуть. Якщо берегти природу, то буде і нам добре. З ним погоджується і Денис. Тому що якщо ти допомагаєш середовищному світу, то ти допомагаєш і собі. Я в майбутньому буду також продовжувати садити і поливати дерева. В одному з ліцеїв Перещепиного для школярів провели практичний урок зі збереження навколишнього середовища, аби змалку привчати дітей. Природа важлива. Ми впроваджуємо такі акції, як сортування сміття, правильна утилізація шкідливих відходів та озеленення територій. Ми завітали до Перещепинського ліцею з дня нагоди захисту довкілля. Та розпочали з дітьми заходи щодо збереження довкілля. Вчителі кажуть, це неабияк допомагає виховувати майбутнє покоління. Звичайно, важливо, екологія – така проблемне питання в нас. Всіми силами намагаємося прививати, прибираючи свою територію шкільну, всі долучаються до цього, прибираючи десь якісь місця у місті Перещепине, тому саджаємо дерева. Ну, квіти, все, що треба. Малечі розповіли не тільки про те, як правильно доглядати за природою, але й про безпеку поводження з газовими приладами. А коли 104 подзвонять, куди? Газова служба, супер. Діти розповідають, від івенту у захваті. На уроці нам розповіли, що якщо пахне тухлими яйцями, то тоді в квартирі багато газу. Треба відкрити вікно, вимкнути газ, вийти на лісничну клітку або на двір та подзвонити батькам та 104. Мені дуже сподобалося, було гарно та пізнавально. А ще школярі долучилися до акції «Кришечки збери, ЗСУ допоможи» і назбирали кілька сотень пластикових. Я збираю, у нас є віддільна баночка, ми збираємо кришечки. Кришечки з пластикових бутилок розповіли в школі, а потім я почала збирати вже і сама. Ми їх відносимо в банк та з них роблять різні прилади для наших ЗСУ. А чому треба допомагати ЗСУ, як ти думаєш? Тому що, щоб була перемога. Діти кажуть, допомагати ЗСУ нині має кожен. Слава Україні! Наталія Богиня, Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».